25 січня сьогодні згадуємо святомученицю Тетяну. Батько святої Тетяни був високим царським урядником в Римі і водночас таємним християнином. Тетяна пожертвувала своє дівицтво Богу і цілковито віддала себе молитві і добрим ділам. А що життя її було для всіх прикладом благочестя і чесноти, то поставлено її деяконесою. Свята Тетяна віддалася усім серцем виконанню покладених на неї обов'язків. А життя її стало ще світліше, ще більше, гідне того, щоб бути взірцем. У кожній справі вона старалася про те, щоб зростала слава Божа, а жінок, яких навчала правд віри, застерігала від гріха як найбільшого зла. І Бог нагородив чесноту дівиці, бо удостоїв її прийняти смерть за Христову віру. Дорогі в Христі, брати і сестри, світімо і ми світлом нашої віри і будьмо для наших ближніх, рідних добрим прикладом віри у Господа.